Друзі, всім привіт! Мене звати Павло Солодовник, і сьогодні ми перебуваємо в нескореній Курюківці. Це північний форпост Чернігівщини. Це дійсно особливе місце, просочене горами з витягою водночас, свого часу по-звірячому втоплене в крові і спалене вщент. Утім, Курюківка нині – це своєрідний фенікс сучасності, який гідно тримає удар війни і певним чином відроджується в попелі випробувань. Курюківка – це центр великого прикордонного північного укрупненого району. Без перебільшення можна сказати, що Курюківка – це центр буремного життя півночі Чернігівщини. І сьогодні ми вас познайомимо з дуже цікавою людиною. Це військовий управлінець Павло Мірошниченко, який нещодавно був призначений на посаду керівника Курюківської районної військової адміністрації. Буде точно цікаво. Інколи доходило до того, що виносили мішок з старими кедами, витрушували, і один кед був такий, один такий. Були відправки, тоді команди зверху приходили на антимайдан, скажімо так. У нас була певна група осіб, яка тоді працювала. З органів влади? Так, да, так, так. Органів влади або бюджетні установи. Це при губернаторі Хомен, Володимир так, Хоменко був головою. Так. Да. Втеча, скажімо так, із суду, переховування на Росії, подальші дії повернення на Сновщину, 22-й рік, певні розмови окупантів про те, щоб місцевим гауляйтером поставити. Ви представник радикальної партії, але призначені і працюєте фактично в команді від слуг. У нас тривога. У нас тривога. Колона з Новгород-Сіверська, колона на Городню, потім цей поворот в Хатунічах на Петровку, колони, потім колона, частина колон зі сторони Тихоновичі, Тур'я. Там була засідка. Підбили одну з грузових машин, почалися взриви, вони коктейль молота і так далі. Вони повернулися, деяка техніка повернулася, почали обстрілювати всі дома там по вулиці без розгляду. Характеристика діям органів місцевої влади, тому що від місцевого населення було дуже багато нарікань, дуже багато зауважень, особливо в перші дні. Було взято в полон названих тобою людей. Досить добре підготовлена операція, яка, можливо, на мою думку, спрямована на те, щоб відтягнути певну силу і війська з іншого регіону України. Мені зателефонували з Офісу Президента України, запропонували приїхати к ним на співбесіду. Приблизно це, якщо без урахування податків, це приблизно, можливо, 50-60 тисяч. Як мені сказала одна людина, дуже поважна, щоб ти був останній начальник військової адміністрації. Отже, як і обіцяли, ми приїхали до Павла Леонідовича Мірошниченка, це його робочий кабінет, і почнемо інтерв'ю. Павло Леонідович, дякую, що знайшли час, можливість. Завжди радий. Знайшли для нас час. Всім бажаю міцного козацького здоров'я. Дякую, Павло, що завітав. Я думаю, ми сьогодні поспілкуємо з вами, і ви, і населення району, можливо, отримають якісь певні відповіді, які їх цікавлять. Безперечно, так. Але насамперед давайте трошки розпочнемо з ваших біографічних моментів. Розкажіть трошки, де ви народилися, де зростали, навчалися, тобто про перші роки вашого життя. Так. Якщо коротко, народився я в місті Сновськ, колишнє місто Щор Чернігівської області. Пішов до першого класу загальноосвітньої школи номер 2 в місті Сновськ. Закінчив її в 2000 році. Потім поступив на навчання до Київського військового інституту телекомунікацій та інформатизацій. Закінчив його у 2005 році, отримав військове звання лейтенант за спеціальністю системи та комплекси військового зв'язку, інженер електрозв'язку. Після завершення військового навчального закладу був направлений на проходження військової служби до однієї з бригад сухопутних військ Збройних сил України до міста Володимир-Волинський, що на Волині. На жаль, тоді був такий час, що було реформування Збройних сил України. Мене було звільнено з ВАУ Збройних сил України за статтею у зв'язку з реформуванням Збройних сил. Я повернувся
назад в місто Сновськ. Деякий час був безробітний, декілька місяців. Потім влаштувався на роботу вже цивільною особою до Сновського районного військового комісаріату на посаду провідного спеціаліста і вже працював декілька років там. У 2008 році мені запропонували в Сновській районній державній адміністрації посаду спеціаліста першої категорії відділу взаємодії з правоохоронними органами, оборони та мобілізаційної роботи. Я шляхом переводу туди прийшов і працював до 2012 року на цій посаді, а потім мене було призначено вже завідувачем сектору з мобілізаційної роботи. Одночасно працював у відповідальному режимі секретного органу. У 2009 році поступив на навчання до Чернігівського державного технологічного університету за напрямком підготовки державна служба, у 2011 році закінчив, маю, скажімо так, спеціальність магістра державної служби. У 2014 році всі ті події пам'ятають. Перепрошую, про це є окремий блок, так. Ми поговоримо пізніше, тому добре, що зрозумів. Там дуже багато важливих моментів, про які хотілося б вас зрозумів. В деталях розпитати. Дивіться далі. Одружений, виховую двох дітей, 4 та 7 років, два хлопчика, один хлопчик і другий хлопчик. Проживаю в місті Сновськ, хобі – футбол і риболовля, спортивна риболовля. В принципі, так, якщо коротко, то все. Дитинство. Ви народилися в Сновську. Яким запам'яталось вам дитинство в тодішньому Щорсі? Можливо, якийсь такий яскравий момент, який закарбувався в пам'яті на все життя? Ну, яскравішими моментами для мене це, звісно, була школа. Мені подобалась школа, мені подобалось навчатись. Я досить гарно навчався. Не відмінник, але декілька четвірок там в атестаті. І все. Другий яскравий момент – це, звісно, заняття спортом. Я дуже полюбляв футбол і нашу дитячу юнацьку спортивну школу. І завжди намагався вже в майбутньому, коли була змога, завжди допомагати дитячій юнацькій спортивній школі. Дуже люблю і зараз, інколи, коли я час можу побігати в футбол, пограти з друзями, з товаришами, з побратимами. І старший син мій вже другий рік навчається в цій дитячо-юнацькій спортивній школі. Вже певні досягнення є і на рівні області, на рівні району, на рівні навіть України. Вже в Хмельницькому їздили, там певні успіхи є. Я, користуючись нагодою, хотів би подякувати всьому колективу дитячо-юнацької спортивної школи за те, що вони роблять на даний час і робили, і будуть робити. Це дуже важливо для нас на сьогоднішній день. Здоров'я, фізичне виховання наших дітей. Дякую. Однозначно. А такого яскравого прикладу, можливо, якісь там витівки чи момент, який був у вас з друзями, може, чимось? Чим можна поділитися? Ну, знову ж таки, давайте згадаємо так. Це школа моя пройшла 90-ті. Так, складний період для всіх. Складний період для всіх. Не вистачало коштів, заборгованість по заробітній платі. Як зараз пам'ятаю, мати моя працювала молодшою медичною сестрою в дитячому відділенні Сновської ЦРЛ. Заборгованість була, маленька була. Батько на асфальтному заводі працював, то асфальт робить, то не робить і так далі, так далі, так далі. Тому яскраві моменти були такі. На день народження подарували нові класні зимові ботинки. Це яскравий момент, це класний момент. І збирали на ці ботинки мені всією родиною на день народження. Просто для згадки, апельсин – це було свято, мандарин – це було свято, якісь цукерки, ММДМ, скітлс, які такі з'являлися – це було також свято. Футбол бігаємо, нові кросівки, нові кеди – також свято. Інколи доходило до того, що виносили мішок з старими кедами, витрушували, і один кед був такий, один такий. Одягали, але грали. Грали, так. Грали. Такі, ну, моменти. Намагалися провести своє дитинство з користю і цікавістю. Не було телефонів мобільних, не було інтернету. Річка,
купання, риболовля. Батько мій з дитинства також риболовлею займався, завжди брав мене з собою. Дуже цікава справа. Я досі займаюся, дуже полюбляюся це діло. Чудові контрасти насправді тут. І плюси свої, і звичайно ж мінуси. Так, так, так. Щоб закрити блок дитинства, чи змінився Сновськ, от ви пам'ятаєте, от його в дитинстві і нині, що змінилося? Ну, звісно, скажу так, що змінилось багато чого. Якщо б не війна... Ви ж, просто для розуміння, ви ж і зараз живете в Сновську. Так, так, так. Якщо б не війна, я думаю, в порівнянні з 90-ми роками, вирішення деяких проблем було. Можливо, деякі проблеми додавалися. Але в загальному, просто це треба усвідомити, що життя, мабуть, стало краще. Якщо б не війна, я думаю, воно б становилося краще, краще, краще. Все залежить від нас, від людей, які проживають в Україні, які проживають в Сновську, які проживають в Крюківському районі, в Чернівській області. Все від нас залежить. Багато хто зараз мені каже, що ось Радянський Союз був, як там було класно, які були ціни. Я Радянський Союз мало пам'ятаю, тому що був маленький, з батьками спілкувався. Батьки мені казали так, мабуть, було класно із-за того, що ми були молоді. Абсолютно. Це... Але купити телевізор – це була нереальна річ. Це треба в черзі було стояти. Я навіть не розумію, як це такі речі купити, і це була проблема. Купити нормальне взуття, нормальний одяг також це було проблематично. Тому контраст дуже великий, і сказати, що тоді було краще, кажу, я не жив, там 7 років дитинства, багато чого не пам'ятаю, але на мою думку, що... Я ж кажу, якщо б не війна, я думаю, ми б зараз жили б набагато краще. Багато людей, дійсно, продовжуючи вашу історію про згадку Радянського Союзу, ностальгує за Совком, тому що на підсвідомому глибокому рівні люди тоді були щасливими, молодими, здоровими, і вони відкидають всі ці у пам'яті моменти, коли не було що вдягнути, не було дітям що купити, оці всі кризи, тотальні психози, перевороти, тобто це все ганебне життя вони ставлять в сторону, але вони от як добре от кадати. Це дуже добре, що адекватні люди, які самі це розуміють і про це говорять. Яка у вас улюблена локація в Сновську? Стадіон. Навіть зараз, так? Так. Так. Да, можливо. Стадіон, можливо, не в Сновську, а біля Сновська. Мені полюбляю одне місце на річці Снов. Угу. Також дуже полюбляю. Воно недалеко, я навіть велосипедом туди доїжджаю, там хвилин 7-10, то мені подобається. Тепер давайте поговоримо вже про наступний етап, тобто про службу народу, про органи влади. 2014 рік, коли все це трагічні і водночас доленосні події розпочиналися. І перша ваша посада, так? От розкажіть. 2014 рік, на момент 1 січня 2014 року я ще займав посаду завідуючого сектором оборони та мобілізаційної роботи. Майдан. Були відправки, тоді команди зверху приходили на антимайдан, скажімо так. У нас була певна група осіб, яка тоді... З органів влади? Так, да, так, так. Органів влади або бюджетні установи. Це при губернаторі Хомен, Володимир так, Хоменко так, був головою. Так, так, так. Да. Не скажу, що це було багато. Потім, я думаю, вже там десь на рівні області вже розуміли, що Янукович піде геть. І тому таких масок... А їздили з Сновська? Їздили. Я ж кажу, не багато разів. Це були представники органів влади, чи це просто... Це були прості люди, які працювали в бюджетних установах, яких змушували. Просто змушували список, вперед, автобус і вперед. У нас почалася масова, скажімо... Ви їздили? Їздив один раз. Нічого так, собі. Так, їздив. Їздив один раз, але я їздив, скажімо так, мене попросили...
наші проукраїнські люди, щоб я з'їздив, подивився, де, хто, чого, скільки. Засланим козачком. Так, ну, можливо, можна і так сказати. Потім у нас почали масово відмовлятися люди, і з райдержадміністрації сказали, ми не хочемо, і так далі, і так далі. Там також патріотично налаштовані люди. Деякі на це дивились зі сторони, скажімо так, думаючи, хто переможе. Вижидальницька така позиція. Так, так, так. Ну, таких також було небагато. Потім, десь приблизно кінець березня, початок квітня, до мене завітали активні люди з Майдану, скажімо так, які запропонували спробувати себе на місці тоді голови Щорської районної державної адміністрації. Для мене це нова, це відповідальність. А прізвище, можливо, ну, якщо це люди більш відомі? Це Олег Хасенко, це Вадим Платонов. Ну, інших я не буду називати, мабуть, вони не хотіли, щоб я їх назвав. Запросили мене до обласної адміністрації. Я порозмовляв спочатку з заступником тодішнім голови. До обласної адміністрації? Так, так, так. А хто був тоді заступником? Тоді заступником був Журман Сергій Миколаївич. Ага, який став потім виконуючим обов'язки. Так, так, так. Потім тоді головою адміністрації був пан Івашко. Вибачте, не пам'ятаю ім'я по батькові. Щось голови. Від Батьківщини. Так, так. На співбесіду я з ним порозмовляв, він задав питання. Я завжди відверто кажу, що знаю, то відповім, що не знаю, я навіть і видумувати не буду, я цього не знаю. Також порозмовляв про родину, про моє минуле. Мабуть, вибір впав, тому що вже почалася антитерористична операція, ми прикордонний район тоді також. І вибір впав на мене, по-перше, освіта, магістр державної служби, по-друге, військова освіта, і, по-третє, я займав посаду, таку, скажімо, пов'язану з органами, військовими органами, органами правопорядку. Тому, мабуть, і на мене впав вибір. Призначили мене в травні 2014 року, пропрацював я півтора року на цій посаді, потім були вибори, але не пам'ятаю, мабуть, 15 чи 14 рік. Райраду? Так, так, місцеві вибори. 15 рік. Так, я був обраний депутатом в Щорську районну раду з округа, це село Гірськ. Мене люди там підтримали. Я туди часто приїздив, тому що прикордоння, з людьми спілкувався, обрали. І десь, мабуть, в жовтні-листопаді 2015 року я був обраний головою тоді ще Щорської районної ради. Райради, так. І згодом президент мене звільнив, тому що з посади вже голови адміністрації суміщати не можна. І пропрацював я, мабуть, рік. Так, до грудня 2016 року я пропрацював. До цього були вибори місцеві також. Я балотувався на міського голову міста Сновськ. Тоді переміг Олександр Олександрович Медведєв. Я зайняв друге місце. І тоді почалася, скажімо так, політична гра певна. Я пішов тоді на вибори всупереч деяким людям, які думають, що вони на той час контролювали повністю всю ситуацію на Сновщині. От про це теж трошечки поговоримо, але важливий момент, тому що ви безпосередній свідок тих подій, антимайдан, майдан, чи не було на період 2014 року моментів розхитування саме по Сновську, тому що це прикордоння. Тобто, оці бачимо там в Одесі, що відбувалося. Тобто, чи не було спроб вийти саме в Сновську з підтримкою Януковича? Ні, такої конкретної пропозиції не було. І, можливо, якщо люди такі були, то їх небагато. Скажімо, ну, організованого руху такого не було? Не було. Скажу так, що в деяких населених пунктах, в селах, підтримка була більша. І це було пов'язано, мабуть, з близькістю до Кацапі, скажімо так. Тому що багато людей працювали там на той час.
на Росії і так далі. Але взагалі по Сновську такої масовості не було. Не було невипадкових чи випадкових людей, які певним чином натякали, що може давай співпрацювати на нашу користь. Тобто ні. Такого не було. Ні. Знаючи мене особисто, багато людей, хто знав, знаючи мого старшого рідного брата, я думаю, це Олега. Було так. Це було взагалі без варіантів. До речі, Олег, рідний брат Павла Леонідовича, це наш колега, журналіст із Сновська, і нині воює на одному з напрямків. На сході, так, якщо не помиляюсь. Так. Тепер уже повертаючись до тих речей, про які ви почали говорити. А що ви маєте на увазі під процесом пішли всупереч діям тих людей, які думали, що все контролюють? Дивіться, перед кожними виборами є певна, мабуть, дві групи, три групи людей там, які представляють органи влади на рівні області, так. Які представляють владу на рівні району. Сфери впливу. Так. Є, скажімо так, заможні люди, які певним чином контролюють там або намагаються контролювати якусь діяльність на певній території. Тоді було запропоновано мені не приймати участь, щоб один з людей, кандидатів, спокійно переміг і питання закрив. Угу. У мене була інша думка з цього приводу. Я, скажімо так, в лапках ризикнув, пішов, не переміг, нічого страшного. Як там люди казали, що там нечесно, мабуть, фальсифікація. Не думаю, ні. А чому ви не домовились з тією людиною, щоб ви були основним кандидатом, щоб була основна підтримка? Чи у вас були різні світогляди? Мабуть, різні світогляди. Якщо так розуміти, це людина, яка повинна була стати, скажімо так, міським головою, це не Олександр Олександрович Медведєв. Угу. Була зовсім інша людина. Потім, коли... Так, я думаю, можна прізвище називати, це вже скільки. Так, це був голова районної державної адміністрації Валерій Радібєд. Угу. Але я так розумію, можливо, якісь зробили опитування, і можливо, я не стверджую, і по опитуванню я Радібєду перемагав. Тоді було прийнято рішення, давайте більш яскравого кандидата, більш, можливо, рейтингового і так далі. І на той момент Олександр Олександрович вже був міським головою. Тоді було об'єднання територіальної громади. До територіальної громади, як ви знаєте, війшли всі сільські ради, які були на той час. Один район, одна громада. Один район, одна громада, так. І тому таке було рішення. Тому, я думаю, на тому етапі Олександр Олександрович справедливо переміг. Я зайняв друге місце. Я вже не пам'ятаю, хто там 3-4, таке. Малютін Олексій, здається, це були вибори. Це наступні вибори. Про це, до речі, теж поговоримо, тому що цікавий момент, що ви не брали участь у цих виборах. Підводячи до цього проміжне запитання, як в вашому житті з'явилася радикальна партія? Радикальна партія якраз і з'явилася тоді, перед цими виборами міського голови, скажімо так. По-перше, радикальна партія вже тоді в Сновському, в Щорському районі дуже, так, скажімо так, широко працювала. Одного з лідерів чи помічника лідера я знав до цього, це Василь Васильович Мельченко. Він наш земляк, хоча народився там в іншому місці, але прожив все своє життя свідоме в місті Щорс, в місті Сновськ. І Купрієнко, так. І тому ми порозмовляли з ними, і вибір у мені впав на них. Досить сильна, нормальна, поважна підтримка робилася для Сновщини тоді вже радикальної партії, це факт. Ще там купували грейдер, щось ремонтували, допомагали сім'ям, там, можливо, не в великому об'ємі, але вже пішов процес. І плюс тоді вони на парламентських виборах вперше зайшли у Верховну Раду, і були вже певні мандати народних депутатів. Вже був якийсь вплив, була якась можливість більш якісно працювати на округах. І взагалі, я ж кажу, що добре... Знав Василя Васильовича, поважна людина,
досить дуже багато зробила, як і для Сновщини, так і для Чернігівщини, так і для інших там деяких регіонів. Тому і вибір у мене впав на радикальну партію. Так, я став членом радикальної партії, очолив місцеву організацію і висували на вибори міського голови мені також радикальна партія. Як прокоментуєте ще такий епізод Сновщини і радикальної партії, як міський голова Сновська Роман Зуб, який був затриманий на гарячому на отриманні хабаря, 15-й, здається, рік. Розумію. І потім ця втеча, скажімо так, із суду, переховування на Росії, подальші дії повернення на Сновщину, 22-й рік, певні розмови окупантів про те, щоб місцевим гауляйтером поставити цю людину, його походи в міську раду, де є у мене навіть свідчення, спілкувався з людьми, які на власні очі бачили його там. Тобто, давай так, поетапно. Як ти характеризуєш цю людину? Що відбулося насправді з цим хабарем? Тому що ця історія пов'язана саме з блокпостами військовими. І чи дійсно ви можете підтвердити, що ця людина співпрацювала з окупантами? Чи мала намір? Романа Зуба я, скажімо так, познайомився десь приблизно у 2012 році з ним. Він тоді був активний. Він був депутатом Щорської міської ради по одному з округів, дійсно працював, дійсно допомагав людям, освітлення там вуличне там і так далі. Молодіжні рухи, фестивалі. Молодіжний пляж міський, залучав, сам приймав активну участь, він спортсмен, велосипед і так далі, і так далі. В 14-му році вже початок цих подій. Він долучився до допомоги військовим, долучився там для забезпечення блокпостів, які на той час існували на території міста, не тільки міста, а й району, харчування, там, інша допомога там, і так далі. З приводу цього хабаря, я пам'ятаю, я якраз приїхав. Ну, різні розмови, насправді, неоднозначно. Я приїхав вже на площі, це було, на центральній площі міста Сновськ, стояла службовий автомобіль, були представники правоохоронних органів, заповнювали певні папери. Суть, якщо коротко такова, один із підприємців з області звернувся з проханням щодо створення такого міні-заводу по переробці сміття. Ми можемо прізвище назвати цієї людини? Ні, не знаю. Я навіть, якщо би хотів, ну не знаю. Окей. Або автомобіль якийсь, що перероблює сміття, це ну щось у такому плані. І там були певні дозволи, які, як виявилося, там Роман повинен був надати, і за це запросив певні кошти, але з його слів Романа, він запросив ці кошти не особисто для себе, а для допомоги саме цим блокпостам, які знаходились. Так воно чи не так, то вирішував суд. Кошти ці у нього вилучили. Мабуть, в автомобілі там десь. Це сума там щось? Там, не, ну, як? 15 тисяч, здається, щось. Так, ну, не в доларах, а в гривнях. Гривень, так, так, звичайно. Велика чи це маленька сума, але це факт. Це факт того, що відбулося. Потім суди, він далі працював міським головою, поки не закінчилися всі ці процесуальні дії. Потім мені вже розповідав, я це не бачив, не знаю, суд міста Чернігова або апеляційний суд, вже не пам'ятаю. І хтось йому підказав, що буде вирок, конкретний срок, і він просто, суддя... Прямо в залі суду його мали б затримати. Так, так, так. Суддя пішов на рачу кімнату, вийшов, Романа вже нема. Поїхав на Росію. Це 100%. Потім мені навіть показували відео з інтернету, що він на якомусь там пораді там в Москві чи в Санкт-Петербурзі десь там приймав. Ну, дуже випадково просто засняли його. Чи співпрацював, чи не співпрацював він з певними службами з Росії, скажу так, перебуваючи такий довгий срок там і знаючи, звідки ти, хто ти був, на якій посаді працював. Я впевнений 100%, що до нього певні спецслужби вже звернулися там і, можливо, провели певну роботу з цього приводу.
Він повернувся до початку повномасштабного вторгнення, жив, не знаю, де працював, але я його досить так часто, раз у місяць бачив у Сновській, він проїздив, вітався. Ну, 22-й рік, я його в міській раді жодного разу не бачив, але також люди казали, що особливо коли був в полон взятий міський голова, то він людям казав, що я поїду в місто Городню, там, де тримали полонених, а я все домовлюсь, все вирішу, відпустять їх. А щодо я буду тут у вас мером чи не мером не буду, я таких розмов не чув. В одному з радіоінтерв'ю Олександр Медведєв, міський голова Сновська, зазначав, що коли він перебував на утриманні в Городні окупантів, то представники ФСБ, за словами Медведєва, максимально хотіли, щоб він став на їхній бік і став, так би мовити, гауляйтером, але, типу, відмовився. І вони потім давай перераховувати кандидатури. Першим, хто б це міг бути, це публічна заява міського голови Сновська, що от, а як ви ставитесь до Зуба? Тобто Романа, який, чи підуть за нього, чи підтримують його люди, чи ні? Тобто розглядався варіант такий. Я, якщо чесно, взагалі не розумію. Питають ФСБшників міського голови діючого, чи добрий цей буде міський голова. Ну, це таке... У нас зовсім різні ментальні погляди на процеси, на світогляд. Тобто ми ж купу разів бачили, коли окупанти заходили в населені пункти, в села, от там Рібкінська, Городнянський напрямок, то для них староста, міський голова – це закон, це тобто… Це певна авторитетна особа, я розумію. Тобто… Це в їх так... Можу припустити, що це так і було. Добре. Фінальне запитання стосовно радикального процесу, добре, так би мовити. Як же так трапилося? Які стосунки зараз з радикальною партією, з цим крилом, з Олегом Ляшком, відповідно? Тому що ви представник радикальної партії, але призначені і працюєте фактично в команді від «Слуг». Ну, по-перше... Політика нікуди не зникла. Політика нікуди не зникла, але вона вже не на тому рівні, як була раніше. Війна, плюс я не тільки голова Карюківської районної державної адміністрації, я тірей і начальник районної військової адміністрації. Я зараз маю на увазі вже нинішнє призначення. Я про це і кажу, що два в одному. Я не тільки районної державної адміністрації, як політичної структури, скажімо так, а я є начальником військової адміністрації. По-друге, в минулому році я офіційно вийшов з лав Радикальної партії України. І, скажімо так, не по тому, що я там планувався призначитися, ще що. Згідно закону України, військовослужбовці не мають права бути в списках партії. Так. Я заяву написав, до цього партія віднеслась з розумінням, провели бюро партії і... виключили мене, тобто це без питань. Нікуди більше не вступав. Тобто радикальна партія у минулому, і тепер ви рухаєтесь вже як держслужбовець? Я досі добре спілкуюся з представниками радикальної партії. Насамперед, це Василь Васильович Амельченко. По-людськи, скажімо так, що ми давно знайомі, і по-друге, він одного часу дуже так допоміг мені, скажімо так, особисто, і по роботі, і морально підтримав. Тому спілкуюсь і буду спілкуватися. Кілька слів про вашу роботу в Сновській міській раді. Спочатку як радника міського голови, і вже потім як першого заступника. Розповім просто банально битові речі. У нас тривога. У нас тривога. Приймаємо рішення. Я залишаюсь завжди тут. Приймайте ви рішення. Рухаємось далі. Рухаємось. Добре. Дивіться. Після того, коли мене було знято з посади голови районної ради у 2016 році, я став безробітний. Через декілька місяців мені
Василь Васильович Мещенко запропонував роботу в якості його помічника-консультанта народного депутата в апараті Верховної Ради України, це на платній основі. Я погодився, це був квітень місяць, але робота моя заключалася в тому, що я працював по регіону, по області, в плані субвенцій на соціально-економічний розвиток щодо ремонту, будівництва і так далі, соціальних або бюджетних установ. Ми дуже багато зробили. Тоді, ну, і для Сновщини, і Карюківщини, і Короб, там була задіяна вся область, Бахмач, місто Чернігів, Городня і так далі, і так далі. Дуже багато роботи було зроблено. Потім дострокові вибори до Верховної Ради України. Звісно, я звільняюсь. Срок повноважень народного депутата закінчився, я звільняюсь. І я залишаюсь без роботи. Зовсім. В мене на той час вже народилась дитина маленька була. Треба було працювати. Я звернувся тоді до Сновського міського голови, ну, скажімо так, з пропозицією, можу чимось допомогти у Сновській міській раді, візьміть на роботу, ну, в такому плані, чим можу, чим, ну, є певний досвід роботи. Звичайно, так. Скажімо так, посад підходящих не було, ну, заступники були зайняті посади, там, начальники відділів були зайняті посади. Було прийнято рішення призначити мене радником Сновського міського голови з широких питань. Починаючи від освіти, охорони здоров'я і закінчуючи інженерними спорудами на кордоні. Фактично заступник, але під посадою радник. Під посадою, ну так. Фактично заступник – то заступник, але заробітну плату я отримав як радник. Ну, так, скажімо. Так. Так. Потім я дійсно, хоча були розмови, що я піду знову на вибори міського голови. Це, мабуть, 20-й рік. Так, мабуть, 2020 так, рік. Так. У мене не було бажання. Хоча мені деякі казали, що тебе вмовили, там, чи погрожували, там, ще що-небудь. Щоб там, не йшов. Щоб не йшов, так. Да. Ні, я свідомо цей вибір обрав. Добре. Я можу підтвердити, тому що у нас з вами колись була розмова перед... І ви підтверджували, що да, дійсно, я не збираюся йти. Не збирався, ну, не знаю чому, ну, не хотів я. Пройшли вибори 2020 року. Тодішній перший заступник Сновського міського голова перейшов сюди, в Карюківську районну раду. Скажімо так. Орда. Так, Орда Іван Григорович. І мене було запропоновано міським головою на сесії мене обрати першим заступником. Депутати підтримали, обрали, працюємо. Відповідав я тоді також широкий такий спектр. У мене була охорона здоров'я, цивільний захист, взаємодія з військовими, з правоохоронними органами, центр надання адміністративних послуг, соціальні програми і так далі, так далі, так далі. Ну, економіка, фінанси, будівництво. Ну, досить такий широкий спектр роботи був. 24 лютого 2022 року, ранок, початок повномасштабної війни. Як ви запам'ятали цей день, цей ранок? І як ви вже вперше довідалися, відчули, що почалося саме те, що почалося? Ну, по-перше, скажімо так, я вже думав, що так воно буде 23 лютого. Я пам'ятаю, як ти, Павло, допомагав моєму брату тоді вже їхати на службу, тому так, що викликали їх за, скажімо так, за кілька діб, за кілька діб, ну, до повномасштабного вторгнення. І тоді з братом ми спілкувалися, що буде. Я думав, були мені такі думки, що масово почнеться на сході, а з півночі будуть тільки провокаційні дії, скажімо так. Це був перший варіант. Другий варіант, я вже так підозрював, мене було, що буде прорив, і почав спілкуватися з певними особами. 23-го вже почав підозрювати. Так, 23-го, це лютого, а вони, скажімо так, запевняли, ні, все буде, ну, відносно добре, а тут, мабуть, можуть бути обстріли, але прориву державного кордону не повинно бути.
в 2 години ночі 24 лютого мені зателефонував спочатку брат, потім один із товаришів, сказав однозначно. Ну, з того часу я вже не спав. Я, відверто кажучи, думав, як думав вивозити дітей. Потім не прийняв цього рішення. На щастя чи не на щастя, думаю, більш на щастя, мабуть, тому що дороги тоді були, також це проблема була. І десь приблизно о 5 ранку я вже був на робочому місці, потім почали збиратися люди вже, ну, працівники міської ради. І тут почалося, скажімо так, у багатьох панічні настрої. Таке було. Почали показувати онлайн-трансляцію з пункту пропуска Сіньківка, колони. Потім повідомлення від сусідів, колона з Новгород-Сіверська, колона на Городню, потім цей поворот в Хатунічах на Петровку, колони, потім колона, частина колон зі сторони Тихоновичі, Тур'я і так далі, і так далі. В місто вони не заходили, вони більш обходили місто. Єдине, що так проходило, це по об'їзній дорозі. Шімель. Шімель, так. Трохи заспокоїлись, зв'язок не зовсім якісний, скажімо так, плюс не зовсім люди розуміли, що треба робити. Відверто кажучи, і я багато чого не розумів, що треба робити. Перше рішення – документація, печаті і так далі, так далі, так далі, що можна врятувати, ми перевозимо з міської ради в інше місто. Друге рішення – пізвали правоохоронні органи, деякі вже переїхали, військкомат поїхав на оборону міста Чернігова, багато працівників поліції також міста Чернігова переїхали, багато, та переважна більшість державних працівників, військовослужбовців Державної прикордонної служби також туди переїхали. Скажімо так, ядра певної оборони великого тоді ні в місті, ні в районі не було. Там 10, 15, 20 чоловік. Потім потроху почали збирати активісти, молодь, яка, скажімо так, без зброї, але певні блокпости, патрулювання міста, сел, щоб не було мародерства, порушень громадського порядку. І так. Тиждень, півтора ця робота налагодилась, і вона долі так була суттєва, і працювала нормально. Були проблеми, ругались, групу створили, там деякі хто писав, там, що попало на когось, не попало, але я думаю, це було у всіх така ситуація, приблизно. І ми залишились, скажімо так, люди казали, в окупації, я в окупації б не сказав би, що на 100%. В ізоляції, да. Окремий острів, який був з усіх боків зайнятий. Повна окупація – це вже тоді, коли вони поставили окупаційну владу. Ну, частина населених пунктів Сновської громади була в окупації, так. Решта... Я про місто кажу. Місто – ізоляція. Так, да, ізоляція. Складніша ситуація, звісно, це ось, наприклад, Гірськ, Новий Бароїчі, Жойвідь, Нове Хатунічі, там взагалі вони поставили блокпост, Смяч, Петровка, Стара Рудня. Це та траса, по якій курсували дороги, по дорозі це їздила їхня бронетехніка. Потім у нас, мабуть, 28 лютого телефонує мені Ратан Ратанович, Харківський міський голова, каже, через наш пройшла колона, близько більше, ніж 500 одиниць техніки, вона поділена на 3 частини, шла в бік Сновська, люди зібралися, ми туди виїжджали з міським головою і з небайдужими людьми. Перекрили. На перехресті Великому Щимелі. Так, Великому Щимелі, туди перекрили. Що мені пам'ятає, що ці жовті узкоглазі там не люди там сиділи на броні і у людей питали цигарки. Таку розмову стояли там деякий час, потім там четвертий або п'ятий по рахунку був танк, виліз танкіст того танка, показує рукою. Розвертаємось. Розвертаємось, да.
вони по газам, забори поламали, там пошкоджена дорога, всі розвертаються і їдуть назад в сторону Шкробове. Шкробове, да. За біля Сунічного там сад, вони там розполагалися там. Зранку вони, це 1 березня було. Чому я зараз розповім, чому я запам'ятав саме 1 березня? Вони певну частину колони, скажімо так, в розвідку відправили і вже по ґрунтовій дорозі через Великий Щимель в напрямку Маленький Щимель, Займіща, потім далі на Нові Мліни, Конотоп, Смичин і так далі. В районі Смичина у них був район зосередження, середнього Смичина, звідки вони вже наступали на місто Чернігів і обстрілювали місто Чернігів. Певна колона пройшла, там була засідка, підбили одну з грузових машин, почалися взриви, вони коктейль Молотова і так далі. Вони повернулися, деяка техніка повернулася, почали обстрілювати всі дома там по вулиці без розгляду, стріляли з усього, що було. Вони були налякані, вони кидали тоді техніку, пішки бігли. Ну, на жаль, один із чоловіків у лікарні помер, постраждали домівки, горіли, люди приїжджали там, допомагали, тушили і так далі. Колона їхня пішла. Чому я згадав саме 1 березня? Сергій Вадимович Селінок, це зараз заступник Мостовського міського голови, на той час він також був заступником, повідомили, що у нас палає пожежа на очисних спорудах, це біля Маленького Щимля. Ага, так. Займище. Так. Він сідає на службовий автомобіль Сенс міської ради і поїхав дивитись же ж пожежу. Під'їхавши туди, пожежі нема, але зустрів бронеавтомобіль кацапів. Вони без розбору почали обстріляли автомобіль. Слава Богу, Сергій Вадимович залишився живий та здоровий. Він випрыгнув з автомобіля. Потім він приїхав в міську раду, я вийшов. Я йому ще казав, що зараз не треба туди їхати. Він мене не послухав. Він мені потім сказав, що тепер завжди буду слухати тебе. Автомобіль обстріляний весь... В дірках і так далі. Слава Богу, Вадимович не постраждав. І чому я казав, що Вадимович, у вас 1 березня ще один день народження. А на самому справі у нього день народження 1 квітня. І кажу, 1 березня, 1 квітня буде. Потім, скажімо так, почалася така робота харчування, медикаменти, те, чого не вистачало, основне. Дуже багато допомагали підприємці, підприємства, сільгоспідприємства допомагали. Пальне. Люди виїжджали зі Сновська, але люди приїжджали з Чернігова в Сновськ, тому що Чернігів тоді дуже сильно потерпав. Mm-hmm. Переправляли через річку Десна, були зроблені певні пункти переправи, їхали що в тому, що в тому напрямку. Логістика своєрідна була нарагоджена. Далі. Почав ширше працювати хлібзавод. Там окремий підприємець почав також пікти хліб. Скажу лише одне. Я просто чисто статистично поцікавився. Угу. Хліба на 40-50% стали випускати більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Це на той момент? Да. Так. Ну, вже десь приблизно середина березня. Угу. Мені так розповідали і на хлібзаводі, і... Тому що не завозили інший хліб. Так, але випускали. Були інколи деякі моменти, що люди брали хліб, навіть якщо він їм не потрібен. Абсолютно, так. Це така... І найбільше страждали ті, у кого, по-перше, не було грошей, щоб придбати продукти харчування. По-друге, страждали ті, котрі просто фізично не могли дійти до того магазину і придбати собі хліб. Або в черзі усі кілометри. Або в черзі постояти. Да. Були моменти щодо пропозиції запровадження карток. Угу. Нічого. Я був категорично проти, ну, якщо відверто.
картки можна було запровадити, але це пішло б масова спекуляція, ну, звичайно, продуктами харчування. Деякі у нас люди на цьому добре заробили гроші. Абсолютно. Це розумію. По пів хлібини навіть, я задав про хліб, було, в селах було. Особливо. Ситуація по селам була гірша. А по-друге, знову ж таки, логістика доставки. Наприклад, Гірськ, Жовіть, коли постійно курсують в Хатунічах, їх стояв блокпост, перевіряли автомобілі. Люди боялися. Що у них, ну, на звичайно. Думці? Що у них на думці? Вони з автоматом, у них кулемет, гранатомет і так далі, і так далі. Перевіряли телефони, дивились там фотографії в телефонах і так далі, і так далі, і так далі. Тому, звісно, люди боялись, звісно, людям чогось не вистачало. Ну, ситуація була досить напружена. Ліки. Ліки – це була проблема. Особливо такі ліки, які привозили специфічні, так, від певних хвороб, дуже допомогли наші поліцейські, які на той час були в місті Чернігові. Допоміг, дуже сильно допоміг один із підприємців наших. Я, що можна назову, це веселий Олександр Дмитрович. Переправляли деякі необхідні ліки, вони тоді з міста Чернігова. Цей хлопчина, поліцейський, по Чернігову на мотоциклі їздив по аптекам і так далі. Я зв'язувався з багатьма з керівниками аптек. Тоді був на зв'язку з виконуючим обов'язки начальника управління охорони здоров'я в області. Знаходили, приїжджали, коли не було обстрілу, видавали. В багатьох випадках це було безкоштовно. Привозили і давали на первинну медичну допомогу, і на вторинну медичну допомогу. Потім вже пішли, скажімо так, гуманітарні ліки, ну, з країн наших західних партнерів, і не тільки Індія допомагала. Нічого собі. Так. Дуже велика допомога була звідти з Карюковки, завдяки міському голові, його заступникам і іншим людям, які по лікам також, я дуже вдячний, і люди дуже вдячні, що допомагали, особливо там певні такі, звісно, вузькі такі спеціалізації цих ліків. По харчуванню, я, скажімо так, цим питанням не займався, там були інші люди, які займалися, але також там нагороджували певну логістику, їздили в Сумську область, якщо не помиляюсь, там муку привозили, потім люди почали приїжджати вже дріжджі. Там дріжджі, там хліб. Павло Леонідович, от, щоб нам узагальнити цей блок питань, складний період для всіх, і, на щастя, це була дійсно ізоляція, тому що повної окупації не було. Ми зараз ще трошки про викрадення і міського голови, і тих людей, яких і досі в полоні, поговоримо трошки. Як би ви дали характеристику і загалом прокоментували всі дії, весь цей період непростий, ізоляції і певної частини окупації, характеристика діям органів місцевої влади, тому що від місцевого населення було дуже багато нарікань, дуже багато зауважень, особливо в перші дні. І, ну, я всього не буду навіть розповідати, але от ви людина, яка безпосередньо звідти. Чи справилась влада і чи справедливі ці якісь там зауваження? Давайте скажемо відверто. Я тоді був одним із представників цієї влади. Я ніколи не боявся і не боюсь, ну, якоїсь критики і якоїсь відповідальності за свої дії на той момент і та й на майбутнє. Скажу так, якщо у нас не було за цей період, скажімо так, трагічних, великої кількості трагічних випадків, скажу, що влада працювала. Але скажу, з іншого боку, могли працювати краще. І я в тому числі. Тобто, в принципі, робота, певно, над помилками, вона б мала бути... Вона була зроблена. Ну, я от сам собі думаю, що б я зробив би от зараз, якщо, не дай Бог, така ситуація повторилася. Думаю, те б не зробив би, оце б доробив би, оце б, мабуть, краще зробив би.
Ця ситуація була не тільки у нас. У всіх громадах було щось схоже, але відрізнялось тим, що територіально, де кожна громада знаходиться. Я б сказав би трошки більше. Відрізнялось від людини і від менеджерства. Тобто, наскільки так, людина це один із на факторів. Своєму місці. Це один із факторів того, це що... Це основне. Отак от. І, Павло Леонідович, момент показовий і історичний певним чином викрадення міського голови Сновська, місцевого бізнесмена Григорія Божка і хлопців, які тоді також потрапили в полон, і староста Анатолій Сірий, який і Петліць досі в полоні. Кольцин. Кольцин так знаходить. Тобто ті люди, які, ну, тобто, поетапно розкажіть всю цю історію, як це відбувалося, тому що ви ж безпосередньо більше знаєте. Дивіться, під час того, коли було взято в полон названих тобою людей, я на той час перебував у місті Чернігові. Навіть скажу не так, не в місті, поки що не в місті, біля міста Чернігова. Це було, якщо не помиляюсь, викрадення 25 березня. По даті точно не скажу, приблизно. Думаю, 25 березня. На той час я тоді, скажімо так, виконував певне завдання, як вірно його пояснити, я їздив за грошима. Тоді в місто Чернігів за великою кількістю коштів, щоб можна було їх віддати на пошту, і щоб пошта виплатила тоді пенсії людям живими коштами. І на картки, і так далі. Це було дуже важливо, тому що я ж кажу, що найбільш незахищена верста тоді населення пенсіонери, не було чим, якщо було, що готівки не було. Тому тоді таке, скажімо так, специфічне завдання виконувалось, і я вже приїхавши тоді, слава Богу, додому, дізнався ці моменти, що було викрадення, як воно проходило, мені вже розповідали працівники міської ради. Присутнім не був, тому пояснити щось, якісь певні речі, ну, чесно, не можу. Тоді давайте, може, узагальнимо, тому що все це загальні риси, вони відомі. Чи нині є якась інформація стосовно тих людей, які безвісти фактично? Скажімо так, те, що я можу офіційно повідомити, я, мене немає зараз інформації офіційно. По деяким людям неофіційно були розмови, що чули, бачили навіть, але також це неофіційна інформація. Це займається у нас відповідні служби, Служба безпеки України, Уповноважений з прав людини України. Я думаю, більше конкретної інформації. Офіційно з Сновської громади в полоні троє цивільних. Так. Отже, продовжуємо наше інтерв'ю. Павло Леонідович, розкажіть про військовий напрям, про службу у прикордонних військах. Як це почалося? Можливо, якісь моменти з того, що можна розказати? Так, звісно, багато чого розповідати не можна, можливо, в майбутньому. Я для себе прийняв рішення піти служити в 22-му році. Скажу відверто, я шукав собі підрозділ, шукав собі, мабуть, посаду, на яку я дійсно хотів. І влітку 22-го року мені запропонували вступити на військову службу до Державної прикордонної служби України. Для мене це було досить нормально, тому що у мене багато знайомих і друзів, і проходили військову службу в цій структурі, і зараз проходять. І тим паче у нас прикордонний район, прикордонна громада. Я звернувся до прикордонного загону, мене було призвано за мобілізацію на особливий період під час дії воєнного стану. І направлено до одного з підрозділів на посаді начальника відділення, якого я не хочу казати. З серпня, сьогодні рівно 2 роки. Наші вітання. Так, дякую.
проходив службу в різних місцях в Чернігівській області. Різні задачі виконував в різних прикордонних нарядах, ніс службу. Чудовий колектив, чудові люди, чудові побратими, посестри. Я їм передаю вітання. Дякую, що ви мене багато чому навчили і багато чим зобов'язаний вам. Служив до моменту, поки мене не було призначено. І скажу так, я і досі служу, тому що я вважаюся тут у відрядженні, але із залишенням на військовій, прикомандирований, так, із залишенням на військовій службі. Як сталося і хто запропонував вам, тому що ця історія фактично тривалістю в один рік? Тобто цьому передували спочатку перемовини з вами, погодження в кулуарних кабінетах, тобто потім було погодження Кабміном і через 8 місяців тільки вже було офіційне призначення президентом України, тобто поетапно давайте. Якщо брати поетапно, то таких кулуарних кабінетних домовленостей. І просто хто запропонував все це? Як? Запропонували один із керівників Карюківського району. Я, скажімо так, погодився. Ну, це персонально, це Іван Ващенко, який був до цього на вашій так, посаді. Він мені запропонував спробувати, тому що це певний шлях погоджень, тому ніхто гарантувати нічого так не може. Це було приблизно влітку минулого року, я погодився, але потім був певний період часу, що це питання далі не піднімалося. Я собі проходив військову службу, як її проходив. А не піднімалося, мається на увазі, ще до погодження Кабміном? Так, так, так. Ну, зараз я розповім, як, як воно там, мабуть, скажімо так, воно вже і забулося. Потім мало хто про це знав, ну, скажімо так, рідні, можливо, так я ж розповідав, що можливо, буде такий момент в моєму житті. І десь в листопаді, мабуть, місяці мені я з'їздив до начальника обласної військової адміністрації, ми в одному ж з міст області зустрічалися, скажімо так, пройшов певну співбесіду, порозмовляв, певні завдання, це нормально. Вячеслав Анатолійович дізнався про мене, хто я, яка освіта, на яких посадах працював і так далі, і так далі. Потім в листопаді вже мені зателефонували з Офісу Президента України, запропонували приїхати к ним на співбесіду. Я з'їздив, співбесіду пройшов, результати співбесіди нам відразу не розповідали, там сказали певний час, питання широкі задавалися, і що стосується мене особисто, і стосується моїх планів. І я був деякий певний час в командировці, в відрядженні в одній з військових частин, там близько півроку, я якраз знаходився в той військовій частині, коли мені запропонували приїхати на співбесіду вже з представниками Кабінету міністрів України. Це було 12 грудня 2023 року. Співбесіда проводилась онлайн. Я приїхав, також був широкий спектр питань. Також відразу я сказав, що деякі питання я не володію ситуацією, відверто казав, нічого не видумував, вони добре-добре. Без фантазерства, тобто? Так, так, так. Те, чим я володів, якими там інформацію, я, звісно, відповів, тому що був певний досвід вже на керівних посадах в Сновську. По Карюківці дещо знав, що кажуть, ну, по Менській громаді, по Сосницькій, по Холмінській менше я володів ситуацією. Сказали добре, і в той же день, 12 грудня, вже було офіційне рішення Кабінету міністрів України щодо погодження мого призначення на цю посаду, і відповідні документи вони вже направляли на підпис до президента України. Все чекаю. Новий рік, місяць-два, з'їздив я в обласну державну адміністрацію, заповнив певні документи, папери, і почалася проводитись певні дії щодо моєї перевірки. На ЗК? На ЗК і не тільки. На ЗК і не тільки. Відповідні запити було направлено там до відповідних служб, до місць мого навчання, до лікувальних закладів. Цікаво. Серйозна поліція, да, так далі, тому подібне.
проходить перевірка, плюс у мене ще не було сертифіката щодо рівня володіння державною мовою мною. Що є обов'язковим. Так, що є обов'язковим. Я зареєструвався, з'їздив в наш університет Чернігівський педагогічний, там здав цей тест. Через деякий час мені офіційно вже прислали сертифікат, тобто я також цей документ надав. І чекаємо. На ЗК, мабуть, результат по перевірці прийшов десь в березень місяць. І чекаю. По НЗК, до речі, на секундочку. Угу. Згідно з вашою електронною декларацією, у вас у власності родини автомобіль Deo Sense. Так. Земельна ділянка в селі Ількуча. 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 Так. Це прикордоння фактично. Це біля Турі. Так. Будинок в Сновську. Квартира. Квартира. І все. Це надавалися дані за 22-й рік, другий. Тому що подавали 23-му. Ще щось з'явилося? З'явився ще один автомобіль, я купив БУ Opel Zafira 2008 року випуска. Це то, що з'явилося. Ну, більш ні. По автомобілю, по-першому, скажу так, це автомобіль дружини, як скажемо, придане мені, коли я дружився, але на ньому їм користується батько дружини. Тобто ми одним автомобілем користуємося, нам більш ніж достатньо. Зрозуміло. Це ми для того, щоб перевірити декларацію вашу зараз і трошки згодом. Так, так, так. По коштам, які я отримував, там, в принципі, є інформація. До речі, яка заробітна плата в голови Корюківської РВА? Не знаю. Вона складається з посадового окладу, рангу, стажу з державної служби, але я ще цим питанням, скажімо так, більш конкретно не цікавився, тому що ще, скажімо так, є певні моменти, де я буду отримувати заробітну плату або за місцем служби, або за місцем зараз роботи. Тобто навіть ці моменти, там 10, 20, 30 тисяч, це навіть взагалі невідомо, приблизно. Що? А, приблизно? Приблизно можу сказати. Приблизно це, якщо без урахування податків, це приблизно, можливо, 50-60 тисяч. Угу. Ну, забираємо податки. Ну, це і... відсотків 20 податків приблизно. Угу. Ну, і на руки ти отримуєш 48, мабуть. Ну, я думаю, десь приблизно так. І продовжуємо нашу розмову до указу президента. Тобто, чому так довго? Фактично 8 місяців. Ну, дивіться, всі юридичні, певні технічні, бюрократичні моменти були, я так вважаю, що були пов'язані з тим, що я проходив військову службу. Згідно положення про проходження військової служби, згідно інших нормативно-правових документів, мене не можна було перше звільнити з військової служби, тому що законних підстав немає у мене. Потрібен був спеціальний указ президента. Так, потрібно було... Розпорядження, мабуть. Указ. Указ? Так, указ президента щодо зміни до переліку посад в органах державної влади, які мають право займати військовослужбовці шляхом відрядження на ці посади. Для наших глядачів ми коротко роз'яснимо. Для того, щоб Павло Мірошниченко, діючий військовослужбовець, міг очолити фактично орган державної влади, потрібен був спеціальний указ президента, який фактично дозволяє командирувати військовослужбовця на цю посаду. Тобто без цього, бо діючим військовослужбовцям призначення на посаду не є підставою для полишення місць служби. Так, так. І фактично трапляється цей указ ввечері, і через 40 хвилин інший указ. Ну, я не знаю, скільки хвилин, але мені зателефонували. Я був на той момент на службі. Хто перший, до речі, привітав? Іван Олександрович Ващенко. Ващенко, так. Так. Зателефонували, сказали, що є указ і, мабуть, найближчим часом буде вже розпорядження президента про призначення, тому що в цьому указі з'явилася Корюківська районна державна адміністрація. Я собі думаю, ну, можливо, сьогодні не буде, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Служба йде, як вона йшла. Я на той час у бліндажі знаходився, там, з побратимами. І тут я дізнався десь, мабуть,
після 22-ї, да, той же день, після 22-ї години вже дізнався, що є офіційно на офіційному сайті президента України це розпорядження. Я на наступний день, у мене після декількох діб служби повинен бути там відпочинок певний. Я собі запланував, що я трохи посплю, відпочину, потім вже будемо далі рухатись з цього питання, але був вже телефонний дзвінок мені з області, що треба приїхати, поспілкуватися, по-перше, з В'ячеславом Анатолійовичем, потім вирішити певні питання щодо документів з кадровою службою і вирішити кадрові та певні матеріальні майнові питання щодо з прикордонним загоном. Тому що я перебував на посаді і на мені певні там речі, зброя і так далі. Так далі. Приїхав в область, поспілкувався, все оформив, потім відразу поїхав в загін, в загоні також поспілкувався, окремо зайшов, поспілкувався з командиром загону, з начальником 105-го прикордонного загону. Тоді вже намітили навіть з начальником як обласної державної адміністрації, як і начальником 105-го прикордонного загону певні моменти щодо подальшої співпраці, щодо допомоги. Самі розумієте, начальник прикордонного загону, ми одна сім'я, допомагає, я, звісно, не должно тут нічого бути, воно так повинно бути. І мені дали добу прийти в себе, щоб я ще зміг поїхати на місце служби, здати певні речі. Я це зробив через 2 доби, не виходило, тому що було представлення мене вже на наступний день. Тут, в місті Карюковка. Представили, я відразу в роботу, але, відверто кажучи, за навіть сьогодні, два тижні, але ще всього сприйняти, весь поток інформації, роботи дуже важкувато, але намагаюсь це максимально швидко зробити. От наскільки психологічний момент зміни від військового до напівцивільного життя відбувся? Скажу відверто навіть так, що коли я працював ще головою Шорської районної державної адміністрації, час також був нелегкий. Але і масштаб роботи тоді в Шорсі, в Сновську, був набагато менше, тому що зараз райони більш потужні, 5 громад входить в склад району. Тоді один район, одна громада була у Сновську і так далі. Плюс війна. Плюс війна. Плюс такий фактор – війна. І плюс я за 2 роки, поки проходив службу, я звик до лісу, звик, скажімо так, до певних специфічних обставин і моментів. І тому перші 3-4 дні я, скажімо так, звикав, згадував, як треба, чому треба. Я ще за 2 тижні не встиг познайомитися з усіма, скажімо так, людьми, керівниками певних підприємств на території району. Не встиг. Я максимально намагаюсь, вже це зробив з апаратом райдержадміністрації, поспілкувався з міськими головами, хоча я їх до цього добре знав. Є взаємопорозуміння? Так, звісно. Я всіх їх до цього знав, нормальні хлопці, питань нема, тобто є порозуміння і так далі. З військовим комісаріатом поспілкувався, з спеціальними службами, з правоохоронними органами, але, наприклад, з структурними підрозділями центральних органів виконавчої влади, у мене от понеділок, второк, середа, маю на увазі там Державна казначейська служба, центр зайнятості. В планах на наступний тиждень у мене відвідані Сосниця, Мена, Холми. В Сновську я вже був. З Дратаном Ротановичем, міським головою Карюковки, він мені екскурсію вже провів таку, скажімо так, по Карюковці, показав здобутки, плани також на майбутнє. Тому рухаємось далі, працюємо, максимально намагаюся в роботу війти в найкоротший термін. Стосовно команди, чи укомплектована повністю команда, чи ще ви придивляєтесь, чи можливо вже є певні якісь моменти, які можна анонсувати? Зрозумів. Багатьох людей з команди, з райдержадміністрації, ти маєш на увазі, да? Я також знав ще до призначення. Кого не знав, вже познайомився, придивляюся, як працюють. У нас декілька
відділів не було керівників. Я придивився, і вже йде процес призначення на керівні посади цих відділів. Це люди з цих же відділів, які виконували обов'язки. Вони повністю мене задовольняють і не думаю не тільки мене. Скажімо, так і людей, які працюють з ними або поряд. Більше такого кадрових таких призначень різких поки що не планую. Основні моменти, які ви собі ставите, от першочергові кроки, які пов'язані з проблематикою укрупненого району, тобто 1, 2, 3, 4, що найнагальніше? По-перше, знову ж таки, я хочу бачити повноту картини. Ще раз поспілкуюся не тільки з міськими головами, а й з людьми прямо на місцях. Перший крок, який я такий відчутний зробив, це я поспілкувався з нашими силами оборони України. Не скажу, що в повному масштабі, але певні плани щодо збільшення обороноздатності в цілому країни, ну, в тому, в той частині, яка стосується мене, щодо керівника району, у мене вже є. Розповідати все я не можу, ну, самі розумієте, але вже є. Щодо взаємодії з органами місцевого самоврядування, з міськими головами, також порозуміння є, але я хотів би звернутися до них з певними пропозиціями і моментами, що інколи треба обирати. Треба обирати деякі моменти щодо видатків з місцевих бюджетів. На жаль, війна, і треба обирати. Треба обирати, мабуть, між благоустроєм, я не кажу, що треба жити у смітті, між благоустроєм і допомозі нашим силам оборони. Треба. Ну, від цього ми не дінемось нікуди. Зараз хлопці потребують максимально телевізійних прицілів, засобів радіоелектронної боротьби, засобів виявлення заходу, не дай Бог, з тієї сторони. Ми, знову ж таки, прикордонний район, у нас 25 кілометрів Кацап живе. Тому ці моменти треба погоджувати. Громади багато що роблять. Багато у всіх громадах є програми щодо підтримки військових, надання їм допомоги. Але дуже просив би, я наказати не можу. Дуже прошу, можливо, у кого є можливість переглянути видатки з міських бюджетів. Так. До речі, стосовно безпекової ситуації, з того, що можна, наскільки, ну, 100% ви вже бували там, тобто на кордоні, маю на увазі, певні фортифікаційні споруди вже, як керівник військової адміністрації в певних локаціях були. Наскільки, загалом, яка обстановка? Як у нас кажуть, складна, але контрольована. Ну, це така. Звісно. Якщо так подумати, щоб сказати вам більш точно, але не сказати того, що не можна казати, то ситуація повністю під контролем Сил оборони України. Робиться багато роботи щодо нарощування фортифікаційних споруд. Звісно, хотілося б їх більше. І вони, їх буде більше. Я навіть порівнюю, що було 2 роки тому, коли я приходив на військову службу, і що є сьогодні, це в рази, якщо не в десятки разів. Щодо підготовки особового складу військових підрозділів, я також це в рази. Тому отак, як вони зайшли там в лютому 22-го року, то однозначно не буде. І я хочу заспокоїти людей в плані того, що силами оборони України проводиться максимальна робота щодо недопущення ворога на нашу територію. До речі, неподалік, відносно неподалік від Чернігівської області, а саме Курська область, відбуваються воєнні дії, і досі, ну, так, немає розуміння, що там насправді відбувається. Ви, як військовий, тому певним чином, ну, маєте якусь свою думку з цього приводу. Що, на вашу думку, зараз відбувається в Курській області? По-перше, я б сказав би так, відзначити, що певна повинна бути солідарність між військовими підрозділами, військовими частинами, в плані того, що
люди, військові частини та підрозділи, які зараз залучаються до виконання цих завдань, у них є також речник, який повідомляє ту інформацію, яку може повідомити, тому коментувати цю ситуацію, на жаль, Павло, я не можу. Просто ваші умовиводи, можливо, не меж... Як, що це може бути? Скажімо так, за першою освітою військовою, я думаю, що це, по-перше, досить добре підготовлена операція, яка, можливо, на мою думку, спрямована на те, щоб відтягнути певну силу і війська з іншого регіону України. Mm. Я маю на увазі ворожі війська. Так, розумію. Добре, Павло Леонідович, я дуже дякую за розмову. І наприкінці хотілося б, щоб ви звернулися з якимось мотиваційним або з закликом до всіх жителів півночі Чернігівщини, до військових, цивільних, дітей, дорослих. Що б ви хотіли побажати як Павло Мірошніченко, як військовий, як керівник військової адміністрації району? По-перше, у нас військових прийнято бажати всім міцного здоров'я. Тому я вам всім бажаю міцного здоров'я. По-друге, давайте і надалі, як ми і допомагали, так і будемо допомагати нашим силам оборони України. Також допомагайте людям, які приймають участь у будівництві фортифікаційних та інженерних споруд. Органи влади, будь ласка, разом зі мною, давайте подивимось і надалі будемо укріплювати, розбудовувати мережу протирадіаційних укриттів. Бомбосховищ. Це нагальна потреба. А взагалі, я бажаю нам всім ще міцнішого об'єднання. Тільки разом, тільки всі разом ми зможемо перемогти. Тільки всі разом. Всім нам миру шляхом перемоги. Дякую всім. Слава Україні! Героям слава! Дякую за час, за інтерв'ю чудове. Спасибі, Павло. Дякую, і бажаємо Павло, успішної, продуктивної роботи, і щоб саме за вашої каденції вже от, там, через дуже швидко прийшли і про перемогу поговорили. Вже. Як мені сказала одна людина, дуже поважна, щоб ти був останній начальник військової адміністрації. Дай Боже, дякую. Дякую вам.